виїхали на ультралегку, ультрашвидку рибалку на розвідку. Є у мене в приметі одна така цікава локація. Я там ще жодного роліка не знімав, але про це місце знаю. Тому зараз туди їдемо, дивимося, чи там є риба. Якщо місце перспективне, є риба, ми будемо туди їхати наступного разу. Поки що їдемо на розвідку. Що, ми приїхали на локацію, такими чигирями, лісами, через кущі пробиралися, така не дуже хороша дорога. Тут отакий пляж, для тих, хто місцевий, всі знають це місце, це німецький пляж, так називаємий. Тут, дивіться, який шторм, людей немає, нікого немає. Ух, ти ж йомані, впав. Нікого немає, не знаю, чи тут є риба. Є такий невеличкий вітерець. Ну, глибина тут хороша, в день должно тут зловитися. Не знаю, чого тут немає людей, але зараз бистренько тут воно тички є. Декілька тичок є. Зараз, коротше, перевіримо, закинемося, покажу, що я з собою взяв на ультралайт. Ну, коротше, дивимося, розкладаємося. Весь наш набор снастей займає дуже мало міста. Ось о, отака сумочка, фідер, тичка і колишки. Ну, колишки взяв, потім розкажу, зачем я їх взяв. Бо вони нам реально сьогодні не треба. Можна було і без них. Коротше, йдемо на місто, розкладаємося бистренько. Судячи по тичкам на березі, дивіться, тут були риболови. Можливо, вони зранку ловили, і тут навіть є якась ось сидіння, тому це буде, я стульчик не брав, тому в мене буде це моє сидіння. Що ми з собою взяли? Так, це у нас наша поводочниця, зразу вам покажу, хотів вам її показати. Це не поводочниця, а для фідергамів така штука. Зразу покажу, як не користуватися. Дивіться, затягнули, і тут ось є такі ці пори, куди вставляти наш вертлюжок. І все, і таким чином ми всі свої монтажі переміщаємо, різні сантиметри сюди можна вставити, якось так, ну це потім. Що ми взяли з тобою? Приконки я взяв небагато, так, це у нас хробачки-опариші, це у нас всі наші снасті, потім покажу, а це у нас вся прикормка, зараз швидко її замішуємо. Прикормка у нас буде тільки літр пшона. В цьому відрі її замішуємо. Отакі ось геркулезі постаченко я перемішав один к одному. Це все отак перемішуємо. І трохи сухаря. Все, оце вся наша прикормка. Можна сухаря побільше, щоб воно ліпилося гарно. Весь сухар викинемо і все. Ну, в принципі, навіть зараз води додам, бо багато сухаря кину. Так, все, наша прикормка готова. Зараз розкладаємося, бистренько маркером одіб'ю дистанцію, провірю, де ловить. І, в принципі, готово. Все. Бачите, яка вона прикольна вийшла прикормка. Вона ліпиться гарно, тяжка така для ляща, для великої риби. Саме те, що треба. Тому бистренько розкладаємо удочку і закидаємося. Розказую, навіщо я взяв колишки. З минулої рибалки я перебив шнур, тому замінив повністю новий шнур. І для того, щоб зараз новий шнур не ділав бороду нам, він, бачите, він то намотаний хорошо, але все одно він намотаний не плотно. Бо я його вдома наматував просто з кастрюлею з водою, намотав і все. Тому зараз на колишках треба повністю вимотати весь шнур і заново намотати, щоб у нас максимально плотно він був на шпулі і ми могли нормально ловити, не боятися, що у нас зараз буде борода якась. Все, удочка розклалася, перематимо шнур. Перемотали, бачите, як плотненько, класно
забитий шнур. Зараз зробимо невеличкий закорм, годівниць 5 або навіть 10. Я зараз закидаю і десь годинку ми тут половимо. Що ми взяли по снастям? Три кормушки отаких. 90 профмонтаж, 70, 90, 80 грам вже на удочці в мене. Потім різні карабінчики, бусинки, два види поводка на 16 на 0,2 лески, ваги на всякий случай, ножнички і маркерні гроза. Зараз маркером вибиваємо дистанцію, хоча примірно де ми будемо ловити. Я думаю, тут дистанція невелика, але все одно треба її відбити, подивитися, чи є бровка. Маркер 80 грам, така булава. Чіпляємо і починаємо ловити. Тут дно піщане, скоріш за все, буде. Але тут присутня така глина втоптана, навіть земля від лісу. То, можливо, навіть буде щось подібне і там дно. І поки що я ось протягую, взагалі нічого там немає. Просто піщане дно, повністю піщане. Дно, навіть ракушки немає. О, ось, бачите, трошки бровочка починається. О, ось вже якась аномалія пішла. Все, це вихід з бровочки. Це я вже домотав до берега. Бачите, бровка дуже близько, метрів 30, мабуть. Надо зараз ще раз протягнути, бо будемо ловити за бровкою. Оп. Глибина тут прилічна, глибше, ніж сокирно, тобто десь близько 90 метрів. А може навіть більше, бо в сокирно теж десь така глибина. Ну падає довше, ніж сокирно. Тобто тут глибина така, прям хороша. Зараз тільки якусь аномалію знаходимо, зразу зупиняємося, будемо там ловити. Або бровочку зразу за бровкою, або якусь часа. О, все. Все. Я чуть-чуть відмотаю. Да, ось, бачите, якась аномалія, ракушка, щось, коротше, є якесь движення на дні. Все, ставлю кліпсу і считаю. Близько 30 метрів, взагалі близько. Бачите? Не, треба трошки далі. Отступити, от бровки треба. Ну, це ми стали, коротше, зразу бачите, вже все. Воно зараз цепляється в бровку, йде на вихід. Хоча там дуже глибоко. Все, десь 35 метрів дистанція. Я думаю, зараз попробуємо там половити. Якщо нічого не буде, тоді на 10 метрів далі зробимо. Робимо закорм, 10 годівниць, повних, забитих, закритих, попробуємо. 80 грам. Монтаж звичайний, ранений ріг, отводік невеличкий. Ну, коротше, кормимося. Десять годівниць я закинув, зараз ставлю повідок 0,16, 60 сантиметрів, 0,8 номера, це у нас гамакацу, цей лящовий мій, 18-10, зараз поводок 60 сантиметрів. Тобто зараз туди пару хрубачків кидаємо, опариком закриємо, така розвідувальна насадка, опарик, хрубак. Забиваємо і закидаємо. І все. І я думаю, десь ми годинку попробуємо половити, подивимося, що тут клює, не клює. Вітер, звісно, сильний тут. Ну, я сподіваюся, що він нам не заважатиме рибалити. Ставимо удочку і йдемо перекушувати з сім'єю. Тут у нас отака прикольна локація. Сюди можна навіть виїжджати на пікнічок. Там Дніпро, столик, стульчики. Мирошик, подобається місце? Регінка, подобається? Так. Подобається. Подобається? Все, ми перекушуємо всім смачного. Так, дивіться, якісь клювання є. Не можу поняти, чи це риба. Так, да, риба.
Здається, це у нас риба. Да. А, зійшла. Маленька-маленька рибка була. На жаль, це не та риба, яку б хотілося. Зараз роблю побільше насадку. Декілька хробаків. Коротше, така масивна-масивна насадка була у нас. Бачите, якась мала риба стала на точку. Я тільки закидаю, зразу відбувається клювання. Ну, риба тут точно є, а от чи є тут хороша велика риба, це вже питання. Не знаю, як тут буде по рибі, ну для відпочинку ця геолокація дуже прикольна. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, він в мене є в описі під відео посилання. І я туди обов'язково скину геолокацію з цього місця. Кому цікаво, тому переходьте. Тільки закинувся, відразу клювака. Бачите, якась мілич стала на точку. Течії немає. 80 грам стоїть. Я думаю, можна навіть 60 туди ставити, вона буде стояти. Але бачите, поки клює тільки мала риба. І дуже активно об'їдає нашу насадку. О! Є рибка. О, ви подивіться, що у нас тут клює, як дурне. Єлі зловив. Клює постійно, але, на жаль, на силу засіклось. Дивіться, яка рибка, така манюсінька рибка. Ну, схоже, навіть на ляща по формі, бо це не густіра. Це супермаленький, ну, або густіра, або супермаленький лещик. А ну, напишіть, дивіться, що це за риба. Як на мене, це маленький подлещик. Дитинча, так сказати. Ну, це якщо тут така риба клює, то сюди нема сенсу надовго їхати. Я думав, я закину і буду довго чекати ляща тут. Бо тут колись, в минулих роках, тут гарно великого ляща ловили. Або плотви багато. Коли що зайде. Ну, поки. Подивимося, може щось друге підійде. Рибка. Є друга рибка. Точно така ж сама. Точно така ж сама рибка. Бачите, малесенька. Ні, на жаль. На жаль, не то. Зараз спробую ще кинуть на метрів 10 далі. Можливо, там цієї мілкої риби немає. І є якась друга. Все, закинув подальше. Зараз подивимося, що у нас там буде. І там також зразу клює рибка. Буквально з першого заброса, без закорма, клюнула рибка. Бачите, це маленький, бачите, стая подлящика. Дуже-дуже маленькою. Але на 10 метрів далі, дивіться, чуть-чуть побільша. Але все одно, ну це лящ, по-любому лящ. Але все одно, бачите, дуже-дуже маленький. Непонятно, чи це днем така активність просто малого. Може вранку чи вночі. Тут, звісно, більші клюють. На жаль, у нас такого часу немає, щоб тут довго ловити. У нас буквально тут півтори годинки є, щоб половити. Підматуємо і дивіться, ждемо клюваку. Зразу клювака, дивіться, яка гарна. Зразу гарна клювака.
О, і є. Зразу тільки закинувся і зразу у нас гарна клювака. Ну все, це тут мілоч, тут в принципі все понятно. Я думаю, що ну, вночі я ловити точно не хочу тут, бо тут глибина, вряд ли тут щось буде. А в день тут клює мала риба. Бачите, не заходить сюди велика риба через таку... О, а це вже густірка. Тому, я думаю, і немає тут великої кількості рибаків. Взагалі їх тут немає, бачите. Одне місце якесь тут, може, недавно хтось пробував. Але взагалі ніяких рибаків зараз нема. Зараз у нас ми приїхали в 3 часа дня. Я думаю, це, в принципі, таке, що днем рибаки могли оставатися. Але із-за того, що немає багато великої риби, в основному наш народ же ж як любить. Коли велика риба клює, то вони тут збираються просто масово. А коли тут оце така мілюзга клює, то смисл тут збиратися, ну, немає ніякого сенсу. Ніхто не хоче ловити цю малу рибу, всі хочуть великих карасів, лящів, плотву ловити. Тому, в принципі, поки понятно. Ну, ми ще трохи половимо. Доброго дня. А піскарі ви тут часто ловите, чи це ви тут чисто проїздом? Не часто, але вже пару разів був. Ага. А тут взагалі збираються люди якісь? Да. А вони з утра обично, да, чи як? Ну, обично в вихідні багато. А сьогодні просто що вітер. А так тут і машинами заїжджають до сюди. А що тут ловлять, не знаєте? Ну, білу я рибу. Бачу, коротше, ну, взагалі на ляща сидять, ну, як я був там дня 2-3 назад, то ага. Така густірка. То ж мілоч клювала, так? Да? Нема ляща. Ну, вночі сидять чи в основному днем? Ні, днем в основному. Ночі не клює, так, да, тут? Ночі... Глибоко, мабуть, зато не клює. Ночі тут, там кажуть, що соміки вже такі, як бички. Ага, маленькі. Там посиділи, повикидали, то ага. А ляща так? Ну це я теж на розвідку приїхав, подивитися, що тут є. Бачу, ні народу, нікого нема. Тільки що половив, то там отака мілка ловить. Ось така мілась, так. Да. Густерка. Густерка і подлящики, ну, да. Дітьониші. І зжирає, то з'їдає. Да, сразу, да. Сразу. А потім вона десь часов 6 чи ну, 6 так вообще перестає, ні та, ні дергає, ні хера вообще. Я понял. Я колись посидів на ага. Ліше, а ви на це, на судака, так? Да я на судачка кидаю, так. Ну так, да, мілоч як є, то він і судак тут ганяє. Так, да, так. Да. Я один раз піймав на таких парочку таких. Ага. Так, щоб вдома не сидіти. Поняв, ну ладно. А сьогодні ще й вітер сьогодні. Ну так, да, бачу, штормить трохи. Да. Добре, дякую вам. Да. Дячний. Порибачили, відкрили нову для себе локацію. Дуже красива, мальовнича. Місце, пляж, пісок, класні рибацькі місця, є локація для пікніка, є локація, де можна палатку оставити, але, на жаль, на даний момент, на даний період немає зараз гарної там риби. Ми поспілкувалися з місцевим рибаком, який був 2 дні назад, ви, в принципі, розмову чули. Він підтвердив ту рибу, яку я ловив, що 2 дні назад так само тут ловили маленьку густіру. Маленького цього подлящика і все. Поки що тут немає що робити. Тому я для себе прийняв рішення, що поки немає сенсу сюди їхати на цілий день. Але отака, такий виїзд на 1,5-2 годинки мені допоміг зробити цей вибір. Так би я потеряв би цілий день. А так я буквально 1,5-2 годинки потратив. І ось зараз пішемо вести Мирона на тренування, бо якраз запізнюємося. Кого зацікавила ця локація, переходьте на мій телеграм в описі, підписуйтесь і туди я скину геоточку, хто може захоче сюди просто приїхати віддихнути. Добирається, звісно, сюди через ліс, через поля, я вам покажу. Але, в принципі, все понятно, добралися особо там, ну коротше, доїхати можна навіть на легковій машині. В принципі, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал,
І до зустрічі. Будемо шукати далі локацію. Пишіть мені в коментарях, в описі, може, де зараз в Черкасах гарно клює риба, бо я вже тиждень не можу знайти гарну локацію, де половити рибку. Тому чекаю від вас ваші пропозиції. Всім дякую за перегляд. Зустрінемося на водоймах. Всім пока!